Підрозділи Волинської бригади тероборони, яка нині виконує бойові завдання на сході України, знищили російський танк. Аеророзвідники Камінь-Каширського батальйону спільно з приданими підрозділами Волинської поліції вистежили ворожу бронетехніку і оперативно увійшли у взаємодію з артилеристами. Екіпаж танка, вочевидь відчувши небезпеку, спробував хитрувати. Він то стишував, то пришвидшував хід, то намагався сховатися під деревами. Наші ж бійці вперто чекали, поки танк загарбників мине перехрестя. Як тільки він наблизився до визначеної точки, наші артилеристи завдали влучного удару. Ласкаво просимо до пекла, кляті окупанти!